Вітаю всіх на моєму каналі «Чарівний олівець». З вами художниця Наталка Барвінок. Сьогодні ми з вами будемо малювати квітку барвінка кольоровими олівцями. Для створення цього малюнку я використовувала олівці марки Amazon Basics. Якщо у вас немає таких олівців, не турбуйтесь, будь ласка, використовуйте ті, які є у вас. Я починаю роботу з синім олівцем. Якщо вам буде зручніше, то ви можете малювати простим олівцем. Малюємо по лісточки квітки. Жовтим олівцем малюємо серединку квітки. Робимо об'єм середини за допомогою охристого кольору. Синім олівцем працюємо над деталями квітки. Та починаємо штрихування.
малюємо листочки олівцем гірчичного кольору. Якщо у вас немає такого відтінку, то ви можете замінити його жовто-зеленим олівцем. Контур листочків намітили, тепер починаємо штрихування. Продовжуємо роботу жовто-зеленим олівцем. Наступний колір – зелений. Наступний колір – смарагдовий. Якщо у вас немає такого відтінку, то ви можете замінити його темно-зеленим олівцем.
Ми майже завершили наш малюнок. Я сподіваюся, вам сподобався мій майстер-клас. З вами була я, художниця Наталка Барвінак. Будь ласка, не забудьте приєднатися до мого каналу, якщо ви ще не підписані. Також натиснути вподобайку. Так це відео зможуть знайти якомога більше людей, які бажають навчитися малювати. Також буду дуже вдячна вам, якщо ви поширите це відео серед своїх друзів та у соцмережах. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал, ви можете це зробити за посиланням в описі під цим відео. Також це можна зробити ще за допомогою Super Thanks. Бажаю усім творчих успіхів і до зустрічі на моїх наступних майстер-класах.